Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Про сіль та йод ми так жваво, напевно, не говорили ніколи. Отож, якщо ви запаслись зайвими кілограмами, то бажано їх з'їсти, але не кожного дня і небагато. Сьогодні розкажемо, скільки ж потрібно вживати солі. І з приводу йодної профілактики також варто звертатися до фахівців, аби дізнатися, як правильно це робити. Отож, сьогодні в нашій студії Вікторія Кутова, лікарка-кардіологиня вищої категорії. І, пані Вікторія, добрий день. Ми знаємо точно, що ви розкажете нам зараз і запропонуєте ту кращу профілактику, яка повинна бути в кожної людини. Адже це ваш профіль, ваші знання, і вони, звичайно, зараз нам всім дуже знадобляться. Так, дякую. З приводу солі, коли щезла сіль, і ми всі думали, як же так, а може й добре, що немає солі, так? Ми почали трошки замислюватися, скільки ж її треба вживати кожного дня, аби бути здоровими. Такі були цифри, як там 5 грамів на день, хтось говорив, що треба трошки більше, хтось трошки менше. Тобто, насправді, про сіль, так як і багато легенд існувало, так і багато дуже розмов. І от зараз до чого дійшли фахівці і яку ж норму вони пропонують для здорової людини? Так, звичайно, сіль, як і багато інших продуктів, може бути як ядом, так і лікуванням. Тому треба придержуватися тих норм, які встановили для нас ВОЗ, це Всемирна організація охорони здоров'я. І це на сьогоднішній день 5 грамів на добу, це приблизно одна чайна ложка солі. Але люди не завжди сіль використовують лише у солонці. Вони мають розуміти, що це сіль, яка вже існує, вже міститься у багатьох стравах, які вони використовують. Ну так, ми вже додали і до борщу, додали до супу, додали до перших, других, третіх страв і ще й досолюємо. Тобто треба вираховувати, але це дуже складно зробити, тому що ми не знаємо, от скільки загалом солі, наприклад, в каструлі, і скільки потрапило нам в тарілку, і скільки ми з'їли ложок. Тобто дуже складно. Тому це рекомендується зробити. Насамперед відмовитись від солонки на столі. Це трошечки використовуючи лише посоливши, це вже пів граму солі. Наприклад, фастфуди, гамбургер містить 1 грам. Тому, якщо ви його з'їли 1-2, це все, сьогодні вже не їмо. Найбільша кількість прихованої солі – це хліб, сир, тобто продукти, які вже містять всі ковбасні вироби. І навіть люди завжди дивуються, але це продукти солодкі, такі як печиво, такі як ранішні завтраки готові, це все містить вже соль. А ви знаєте, от справді люди, коли починають їсти, часто хочеться чогось солоненького. І ми розуміємо, що чогось, мабуть, в організмі не вистачає. Лікарі от дійшли до такої думки, що якщо вам не вистачає солі, то це щось інше, це не сіль тут винна, і вам не треба їсти сіль. Це значить, ваш організм потребує, але не солі. Сіль викликає залежність, і чим більше ви її використовуєте, тим більше вам хочеться. Так, як і солодке. Тому, справді, це не треба робити. Стосовно того, чого не вистачає організму, соль ж дуже породи різні. Вони містять і залізо, і цинк, і йод. Тому відчуття нестачі солі інколи дуже марне. Треба прислухатися. Слухатися так, звичайно, але треба діагностувати, треба звертатися до лікаря, зрозуміти, що окрім того, що вас чогось не вистачає на смак, чого ще вас не вистачає у житті. Можливо, це запаморочення, можливо, це головні болі, можливо, це втома, можливо, це роздратування, порушення сну. Багато яких питань може виникнути через нестачу солі. А бачите, от як ми рідко прислухаємось до себе і як хибно ми можемо зіпсувати свій стан здоров'я, вважаючи, що нам просто не вистачає солі, а насправді, можливо, кальцію, а можливо, заліза, а можливо, ще чогось. Тобто і сіль буває різна. Якщо зараз продають рожеву сіль, продають сіль там з йодом, йодовану, там кам'яну і морську і так далі, на якій краще зупинитися, на ваш погляд? Кам'яна – це найбільш простий вибір. Вона трошки забруднена, вона і навіть має сірий колір. Вона має домішки різних порід з ґрунту,
недочищена, тому не все, що вона містить, корисно для організму. Морська сіль, звичайно, більш корисна, вона містить гарні речі з моря, це на першу чергу йод, але також не з фанатизмом, трошечки використовуємо. Що стосується рожевої солі, це частіше за все така ж сама морська сіль, але вона має домішок спецій, тому вона має інший колір і трошки інший смак. Ну, це вже інша ціна і все інше. Так, от знаєте, я часто теж дивлюсь і можу подивитися, що ж насправді зараз пропонують, то, можливо, це такий маркетинговий хід, коли пишуть, що це гірські породи, що це десь використовують, що десь... Ніхто не ходить у Гімалаї з великим мішком. Не збирають сіль. Так, зазвичай це морська сіль, звичайно. Треба розуміти, що там... Але вона краще, ніж кам'яна. Ну так, що може там і не бути її, але якщо ми прочитаємо склад, то ми все зрозуміємо. Так, яка ж саме так. там сіль, що туди додали, і на ті маркетингові приманки можемо менше звертати увагу. Будьте обережні з екстрасіллю. Екстрасіль – це кам'яна, але вона доочищена, це краще, але вона більш подрібнена і більш солона. Тому у чайній ложці більше міститься натрію. Натрій, хлор – це основні елементи, які містять соль. І екстрасіль легше потрапити більшому дозуванню, чим ми нуждаємося. Ніж просто в звичайній морській солі, так? Так. А взагалі от крупну сіль пропонували завжди лікарі, казали, що це взагалі краще для організму, але, можливо, не так зручно її вживати, тому що вона більша і треба точно знати, скільки її додавати, як вона буде розповсюджуватись потім в тій страві. Не додавайте. Середземноморська дієта найкраща, я вважаю, у світі, вона майже не містить солі. Вони використовують сіль лише у продуктах харчування, сири, оливки, але інше все – це лимон, це масла без солі. Ми можемо жити без солі, але не зовсім без солі. Соль потрібна, бо це регулювання нервової системи, м'язової системи. Сіль відображає дуже важливу роль в роботі шлунку. Це слизова оболонка, це захисні процеси, це попередження розвитку раку шлунку, це робота нирок, це водний баланс. Про те, як почуває себе людина без цукру, можуть розказати вам спортсмени, марафонці, які наприкінці мають запаморочення, інколи це рвота, інколи втрата свідомості. Тому сіль потрібна організму, але в правильній дозі. В обмеженій кількості, так пані Вікторія? Так. Ну, от коли в нас сіль щезла, то дехто казав, ну а чому? Ну, їжте все, що інше, так, будете так, без солі жити. Все вистачає, у продуктах харчування вистачає. Але все одно це було би для нас великим недоліком, якби зовсім не було солі. Тобто сіль таки нам потрібна, необхідна дуже. І ми всі зрозуміли, що без солі ніяк. Треба, щоб вона була. З приводу йоду, от сіль йодована, ми вже часто замислювалися ще раніше, от після Чорнобильської аварії стало питання, як профілактики йодної саме. Так? І частіше за все продавалась сіль з йодом обов'язково, тому що... така кількість в щоденному вживанні трошки забезпечить нас нормальним функціонуванням. Так. З приводу йоду, от зараз ми також всі думаємо, переживаємо, хвилюємося, що ж робити. Якщо, не дай Боже, станеться щось таке небезпечне в Україні, то як? Як тоді бути? Чи можемо ми зараз наситити організм йодом? В першу чергу, будь ласка, без паніки і розуміти, що йод також, як і сіль, як інші препарати – надмірна кількість опасна для організму, для роботи щитоподібної залози, надмірне вживання заборонено. Так, в нашому регіоні не вистачає йоду, тому і ввели, і придумали ВОЗ продукти харчування, такі як сіль йодована. Також це йод міститься у морській рибі, у морепродуктах, у морських водорослях. Це капуста все, морська, так, це так, все так. Будь ласка, їжте, як вам подобається. Але препарати йоду ми використовуємо лише в тому випадку, якщо, не дай Боже, буде ядерна якась катастрофа, тоді буде офіційно об'явлено
і люди матимуть до 30 хвилин для того, щоб вжити препарат йоду. Він є в наявності в аптеках. Якщо вам буде спокійніше, будь-хто може його зараз вже придбати купити, і так, мати при собі. Просто мати при собі. Ми його не використовуємо як профілактику. Випивається лише одна таблетка 125 мг в тому випадку, якщо буде об'явлено по соцмережах офіційна заява про те, що прийміть, будь ласка. А як дорослі називається цей препарат, щоб каліюдит, не було дефіциту? Йодид каліюдит, він є в аптеках, наразі наш український препарат, випущений в достатній кількості, всім вистачить. Дітям, будь ласка, це пів таблетки, дорослі лише одна таблетка тільки після того, як об'явили, що є катастрофа, є випадок. З приводу Енергодару, Запоріжжя, так, ми всі розуміємо, що люди там найбільш схвильовані, стурбовані тим, що і відбувається зараз, і відбувалося і раніше. Як ось чи була у них така потреба, чи теж так само лише приймати препарат, продукти харчування, які більше зважати на увагу на те, що ви їсте. Гіппократ казав, ми є те, що ми їмо. Тому є наука дієтологія. Більшість людей поєднує дієтологію з худненням, зниженням ваги. Але дієтологія – це наука про лікувальне харчування. Це як правильно харчуватися, які продукти вживати, в якій кількості, в яких дозуваннях, як їх між собою поєднувати при різних захворюваннях. Ми знаємо, що при яких захворюваннях ми можемо без таблеток, наприклад, анемія залізодефіцитна, ми знаємо, що дати пацієнту лише яблука, так, що має їсти. Або при подагрі, при великій кількості сечової кислоти, що пацієнт не має їсти. То це дієтологія, це не лише схуднення. Пані Турі, пригощайтесь чаєм. Так, ми дякую. Зараз будемо говорити якраз далі про те, як же впливає те, що ми їмо на наш організм, особливо на серцево-судинну нашу систему, тому що ми розуміємо, що це, мабуть, одне із найголовніших в функціонуванні життєдіяльності людини. І, на жаль, серцево-судинними захворюваннями люди хворіють найбільше. Ну, це за статистикою так є. За статистикою залишається, незважаючи на коронавірус, зважаючи на всю смертність захворювання серцево-судинні на першу чергу. І тому, мабуть, ми говоримо сьогодні про сіль, бо сіль велике значення має, це набряки, це підвищення артеріального тиску, це розвиток ішемічної хвороби, це інфаркти, інсульти. Так, від того, що ми їмо, ми маємо прогнозувати наше майбутнє. Ось якраз тут хотілося б більш детально розповісти глядачам, що саме вони можуть їсти зараз, незважаючи на те, що є війна, що в Україні постійно зростає небезпека. Але ми повинні своє здоров'я зберегти належним чином, тому що нам треба багато чого витримати, і здоровими це зробити набагато краще. Угу. Так? Отож, на чому треба зосередитись? Які продукти бажано мати завжди в холодильнику? Чи мінерали, може, це будуть? Чи сіль, чи що? Що саме? Класично. М'ясо, овочі, фрукти. В достатній кількості. Половина порції харчування – це овочі та фрукти. Раціональне використання солі, йодоване. Не забувайте, що йод – це летучий елемент. Якщо ви додаєте у страву, що готується, ви втрачаєте йод, тому бажано додати у кінці. Сіль з йодом довго не тримаємо, не зберігаємо. Так, сіль також випаровується. Так. Сіль залишається, йод випаровується. Так. Алкоголь. Забути, будь ласка. А вино? Вино в достатній... Пляшечку. Ні, пляшечку ні. Ні, бокал. Звичайно. Бокал, пляшечку ні. То, мабуть, на місяць. Так. Але раціональне харчування, використання, віддавайте перевагу, будь ласка, рибі, морським сортам. Менше м'яса, більше риби, менше холестерин препаратам, продуктам. Менше соусів, менше фастфудів. Фастфуди – це майже як свято має бути. Все інше – натуральні продукти, менше обробки.
Пані Вікторія, з приводу от йоду, ми вже так сьогодні багато про нього говорили. Як перевірити, скільки йоду в організмі є? І чи є у вас потреба? Ну, взагалі, в йодові, в якихось інших, можливо, там елементах, яких не вистачає в організмі? Лабораторна діагностика йододефіциту можлива, а це лише для наукових розробів. У популяції йод ми не перевіряємо. Ми перевіряємо стан щитоподібної залози обов'язково, особливо в нашому регіоні раз на рік, будь ласка, ультразвукова діагностика та лабораторні показники скринінгові на гормони щитоподібної залози. Стосовно мікроелементів, це вже легше і це у популяції майже доступно. Так, це калій, хлор, натрій, це дуже легко ми перевіряємо в лабораторній діагностиці за один день. Стосовно інших елементів, я рекомендую, і навіть вітаміни ми можемо перевіряти. Але бажано все ж таки звертатися до терапевта або до сімейного лікаря, до будь-якого іншого лікаря, який зможе діагностувати і підказати, що саме треба здати. Не треба усю панель щорічно перевіряти. Кожна людина має, хтось має проблеми з кожею, хтось має проблеми з нервовою системою. І різні ділянки, ми знаємо, що саме може викликати, і тоді вам підказати, що саме перевірити. Якщо ви почуваєтесь здоровою людиною, якщо у вас все добре, ви нормально харчуєтесь, ви нормально прокидаєтесь, спите, ви можете навіть більше взяти навантаження, аніж це робили раніше, то, мабуть, ви здорова людина, так? Так, і, так, можливо, нічого такого зайвого робити не треба. Але профілактично, після 40 років, як мінімум, це консультація лікаря, який все ж таки подивиться, зробить мінімальний обсяг обстеження, тому що багато проблем з організмом має німу форму. Виникають вже потім, коли вже інколи пізно. Тобто профілактичний огляд, профілактична діагностика потрібна, навіть якщо ви добре почуваєтеся. І ну і наостанок, останнє питання хотіла запитати вас з приводу вітамінів, бо от осінь, зима, так, і можливо треба вже вжити якусь кількість вітамінів, яких саме? Осінь – важкий період, багато людей думає, що ми вже маємо достатньо після літа, але влітку ми втрачаємо вітаміни, бо ультрафіолет забирає багато. Тому будь-які полівітаміни, які мають правильно збалансований набір у своєму складі, так, у виді профілактики може приймати людина в осінній період. І діти, і дорослі. Ну, все інше, більші дози, підбор доз – це лише з лікарем. Пані Вікторія, я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Хочеться почути побажання для українців наостанок вже, так, щоб люди знали, що потрібно зробити зараз, от вже, так, а до чого краще не приступати. Будь ласка. Тримати своє здоров'я, бо війна закінчиться, здоров'я нам потрібно ще багато років. Використовувати правильну їжу, прислухатися, що ви їсте, де ви їсте, зрозуміти, що у харчуванні важливо якість, кількість, частота вживання їжі. І якщо будь-який біль або дискомфорт в організмі існує, вчасно звертатися до лікарів. Вікторія Кутова, лікарка-кардіологиня, була сьогодні в нашій студії. Дуже дякуємо. Дякую за цей детальний огляд солі, йоду і взагалі тієї профілактики, яка нам зараз дуже-дуже потрібна, необхідна просто. Отож, ми знаємо точно, що робити зараз і як надовго залишитись здоровими. Зустрінемося за декілька хвилин.